Доброго дня, дорогі друзі! Продовжуємо наш курс КМБ для чайників і продовжуємо розмовляти про окопи. Вчора ми зупинилися на тому, що ваше відділення, я взяв для прикладу відділення мотопіхотне або відділення ТРО, вирило для себе, обладнало окопи для стрільби стоячи і поєднало їх траншеями. На що хочу звернути вашу увагу? Всі настанови з фортифікації, за виключенням деяких питань, на яких я зупинюся окремо, вони не догматичні. Вони є, скажімо так, керівництвом для дії. Не обов'язково бігати по траншеї з линійкою або рулеткою і заміряти ширину чи висоту цієї траншеї. Це не має жодного сенсу. Всі ці якісь габаритні розміри, глибина і так далі, вони приведені приблизно. Тобто, якщо вам зручніше зробити траншею глибшою, якщо це має якусь певну військову доцільність, робіть. Робіть без проблем. Більше це не менше. Але є деякі моменти, де бажано дотримуватися саме габаритів з настанов, скажімо так. Добре. Отже, ми вирили окопи, у нас є траншеї. Виглядає це приблизно ось так. Вибачте, малюю я погано. Нічого не поробиш. Що нам треба зробити? По-перше, у вас є бруствери. Тобто це ґрунт, який ви виклали назовні, який навкруги ваших окопів утворили такий земляний вал. Обов'язково, це треба, до речі, робити і під час риття окопу, утрамбуйте ці бруствери. Тому що, я думаю, не треба пояснювати. Рихлий ґрунт і утрамбований ґрунт – це абсолютно два різних ґрунти. В плані зупиняючої дії від уламків, куль та іншого. Другий момент. У вас у вашому відділенні, я так принаймні на це сподіваюся, є кулеметник, гранатометник, можливо, я не знаю, хто там ще може бути, кулемет ДШК, можливо, у вас буде, чи утьос. Можливо, якщо вам взагалі фартануло, у вас є ПЗРК, чому б ні. Для всіх цих фахівців, скажімо так, треба робити окремі окопи. Вони можуть відрізнятися і дуже суттєво від окопу для звичайного стрільця. Наприклад, для ПЗРКшника він дуже суттєво відрізняється. Для гранатометника, наприклад, треба звертати увагу, щоб позаду не було брустверу, і так далі. Зупинятися окремо на кожному я не буду. Це ви можете подивитись в настановах з фортифікації. Якщо когось цікавить, я викладу, до речі. Там все це є. Читайте, воно, повірте, корисно. Далі, наступний момент. Особливо взимку, хоча з певними нюансами, це питання маскування ваших позицій. По-перше, ідеального маскування ви все одно не досягнете, повірте мені. Особливо з урахуванням нюансів нашої війни, коли у вас над кожною позицією може висіти ворожий безпілотник, маскування таке питання, знаєте. Але ми маємо зробити все, що від нас залежить. Тож, перше, якщо у вас є трава, дерен та щось подібне, викладаємо його на бруствер. І, до речі, можна навіть полити водичкою, щоб не зав'яв. Бо влітку дуже добре видно суху траву. Маскувальні сітки і так далі і тому подібне. Все це ви маєте обов'язково використовувати. Наступний момент. Тут таке питання, знаєте. Якщо ви не з такої сім'ї, як всі, а з багатої, і у вас є ліс, тобто бревна якісь, вам дуже фартануло, звісно. Зазвичай цього немає і не підвозять, і доводиться все це народжувати. Ви можете накрити свій окоп.
Ні, я розумію, що я, вибачте за вираження, я охуєвший бабки внук, і що, ну, взагалі, блін, і так лісу не вистачає. Але, ну, дайте помріяти про те, як воно взагалі має бути в ідеалі. Траншеї і окопи, якщо ви можете хоча б деякі ділянки накрити і зверху засипати ґрунтом, ну, це просто вогонь. Чому? Дивіться. Як артилерія знищує піхоту в окопах? Артилерійський снаряд може вибухати у повітрі на певній відстані від поверхні землі. І тоді ваш окоп вас не врятує, на превеликий жаль. Тому якщо ви можете його накрити, ну, від уламків навіть таке досить жиденьке накриття вас спасе. Далі, що можна і дуже бажано обладнати в окопах та траншеях? Це ніші. Цього немає в настановах з фортифікації, але це дуже корисна штука. У себе в окопі, в вашому, для стрільби стоячи, ви можете вирити таку собі нору. Для чого? Ось саме для того, що якщо по вам буде працювати арта з повітряним підривом снарядів, ви просто в цю нору, якось склавшись у 3-4 рази, звісно, можете сховатися. Це у випадку, якщо у вас немає над головою нічого, а лише наше українське небо. Це також доречно робити і в траншеях. Тому що, ну, буває така ситуація, знаєте, йдеш по траншеї, херак, починається обстріл. Ти розумієш, що твій особистий окопчик залишився десь метрів за 100. Стає сумно. Що робиться ще? По всіх настановах робиться ще перекрита щілина на кожне відділення. Тобто у вас на позиціях має бути перекрита щілина. Зазвичай цей момент ігнорується. В нас все-таки більше використовуються бліндажі. Але бліндажі – це взагалі окрема тема. Це вже рівень взводного опорного пункту. Але перекриту щілину бажано мати. Хоча б для деяких моментів, типу зберігання БК. До речі, зберігання БК – це теж окрема тема. Що з собою уявляє перекрита щілина? Дивимось на малюнок. Ось. Ну, тут ви бачите, що тут зроблені сходи. Тобто у вас такого не буде. Ви будете робити просто хід з траншеї. Тобто в цьому питанні вам легше. І ми бачимо, що сама щілина, вона йде перпендикулярно до входу. До речі, так само робиться вхід і в бліндажі, і так далі. Для чого? Правильно, для захисту від уламків, щоб не накрило всіх і одразу, якщо прилетить прямо туди на сходи, якийсь снаряд або міна. Перекрита щілина робиться зазвичай в середньому 10 чоловік. Має зверху один накат. До речі, що таке накат? Пам'ятаєте, як там пісня? Землянка наша в 3 накати. Накат – це шар лісу, бревен. В діаметрі вони мають бути приблизно 15 см і шар ґрунту. Окрім цього, перед тим, як сипати туди шар ґрунту, рекомендую накрити плівкою від дощу. Оцей один накат, суто в теорії, звісно, має захищати від прямого влучання міни 120-ки, як би не був налаштований підривник, на контакт або на заглиблення, не суть. І від снарядів калібру до 152 мм, включно, якщо підривник виставлений на контактну дію. Тобто, один накат від цього має врятувати. Якщо прилетить 152, де підривник виставлений на заглиблення, ні фарт, як то кажуть. Дуже серйозний. Для цього треба робити 2-3 накати. Шар ґрунту, до речі, має бути мінімум пів метри. І дуже добре утрамбований. Що нам ще треба зробити, окрім перекритої щілини? У нас ще має бути туалет.
Так, його важкувато і не люблять влаштовувати саме на позиціях, безпосередньо у траншеях. Хлопці, треба. Треба, тому що вилізати на поверхню – це ризик. Знов таки, це не догма. Якщо у вас є можливість спокійно виходити на поверхню, супер, вам дуже, дуже пощастило. Далі, боєкомплект. Боєкомплект, звісно, можна зберігати в одному місці, десь у перекритій щілині, наприклад, але не бажано. Взагалі, боєкомплект має бути, в ідеалі, звісно, розосереджений так, рівним шаром по всій позиції. Не завжди так виходить, але так робити бажано. В принципі, це все, що треба мати на позиції відділення. Я знаю, що ви скажете, а душ, а кухня, а бліндаж і все таке решта. Це вже рівень взводного опорного пункту, а не позиції відділення. Але, до речі, бліндажі можна робити і на позиціях відділення. Тому що чим більше бліндажів у вас, тим краще. Але, знов-таки, враховуйте, скільки ви маєте лісу. Тому що бліндажі треба чимось накривати. Якщо у вас немає лісу, то, в принципі, альтернативи якоїсь розумної я не знаю особисто. Для перекритої щілини знаю, а для бліндажу ні. На превеликий жаль. Але про обладнання взводного опорного пункту ми з вами поговоримо трошки пізніше в наступному відео. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за відео. Ми обов'язково переможемо. Бережіть себе. Слава Україні!